Зігрітись, випити гарячого чаю та підзарядити свої гаджети тепер можна в залі очікування, що перетворився в фортецю незламності на центральному вокзалі столиці. Тут знайти прихисток можуть як пасажири рейсів, що затримуються, так і всі, хто потребує термінової допомоги. Фортеці незламності вже облаштували на всіх вокзалах країни, і працюють вони в режимі нон-стоп. Вона працює цілодобово. У нас вона працює цілодобово. У нас є наші працівники, які цілодобово знаходяться тут. Вони роздають людям напої, дають гарячий чай. Ну, звичайно, кому потребують, то дають їду. На території фортець незламності можна зарядити гаджети та скористатися інтернетом, підключення до якого здійснюється через Starlink. Буває, що люди приходять сюди зі своїми продуктами, щоб приготувати власні страви, розповіла працівниця станції Світлана. Дідусь приїхав геть зі своєю каструлькою з картошкою і з морквою. Каже, я знаю, що у вас є тут пункт вигріву. Так, да, і буржуйки, можна я вам суп, можу суп зварю? Кажу, ні, ну ви що, кажу. Я йому зложила все, говорю, кажу, ну от дивіться, я вам зараз борща насиплю, собою суп подам. Пан Анатолію смакує чай, що готується на буржуйці. Він повертався до рідного Кривого Рогу, проте затримався через обстріли міста і вирішив завітати до пункту обігріву. Це один із перших таких виходів, як кажуть. По-хазяйськи, так. Тому що, ну а що в дану хвилину? Ми оцю з Кривого Рога, то там теж дуже недобре. У мене я вже як опитного такого дровника, я бачу недостатки там в тяги. Ну, це мілоч по сравненню з тим. А так зал теплий. Для фортець залізничників виготовили 10 тисяч чавунних пічок, а також заготовили необхідний обсяг дров. На даний час нам багато благодійних організацій допомагали, які відгукнулися на наші потреби, відгукнулися на те, що, ну, більше всього допомагали нам і тим же чаєм, допомагають їдою. Закордонні партнери також допомагають. За потреби у більшості фортець є й дитячі зони, спеціальні кімнати для немовлят та пенсіонерів, а також місця для надання першої медичної допомоги. У нас оснащено аптечками, бачите, для першої необхідності. Ми можемо пасажирам надавати. На випадок тривалих відключень світла в Україні вже розгорнули тисячі пунктів незламності. Вони працюють у приміщеннях обласних та районних адміністрацій, школах, вишах та пожежно-рятувальних частинах. Їхні адреси можна переглянути на спеціальному сайті. Вікторія Бєлік, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».